У Києві батьки нарікають на електронну чергу в дитсадки. Кажуть, не можуть перевірити місце дитини в ній. Тож доводиться ставати в чергу заново. Нині в електронному списку 11 тисяч малюків. Батьки твердять, якщо зареєструвати дитину одразу після народження, на місце в садочку доведеться чекати щонайменше рік-два. Похожого содержання я вже бачу цілий рік. Реальний порядок речей, зайти перевірити состояние. К сожалению, не вдається. Михайло планує віддати доньку в дитсадок у травні. Проте, каже, місце в черзі йому не вдається перевірити вже рік. Була реєстрація, тобто я пройшов 7 кругів ада, тому як дуже непросто отримати авторизацію на цьому сайті. Ну, тим не мені, напорства усилий хватило, зареєструвались, але як... Получается, в итоге не получили ничего. То есть хотелось бы проверить очередь электронную, а попросту нельзя зайти. Сайт, на якому можна записатися в електронну чергу, запрацював для киян на початку 2013 року. Систему на безплатній платформі від Microsoft створили волонтери. Ганні тоді вдалося зареєструвати доньку, а пізніше відправити її в дитсадок. Згадує, на початку система працювала добре. Тільки почала з'являтися ця електронна черга. И, скажем так, буквально сразу поставили на очередь, и из-за этого ну, проблем таких особых с очередью не было. Знаю, что подружки ставили немножко позже, и уже они не попадали в садик. Проте в Київській міській державній адміністрації зізнаються, працює не вся система. Зареєструватися можна, а от відстежити своє місце – ні. Бо Microsoft перестав надавати безплатну платформу. Не потрібно хвилюватися, якщо батько або мати реєструє дитину в чергу, вона потрапляє в список, в базу даних черговиків Києва. Але зараз вони просто не можуть побачити свій стан черги. Зараз ми працюємо над цим, щоб це виправити, максимально мінімізувати вплив цих технічних неполадок. І ми думаємо, що до кінця грудня ми вже отримаємо нові ці веб-частини, які допоможуть нам переглядати стан черги. Поки долають технічні негаразди і система працює в офлайн-режимі, батьки можуть звернутися до садочка і запитати про місце в черзі у завідувача. Той має надіслати запит до міської адміністрації, а вже звідти пришлють листа зі списком місць. Едуард Загірний, Володимир Вістяка, Валентина Бречко. Новини на Першому.